перевірка сердючка у культовому американському бойовику, Даха Браха у кримінальному серіалі, а Щедрик у Гаррі Поттері та Міцному горішку. Українські пісні стають саундтреками до всесвітньо відомих кінострічок. Про нашу музику, за якою впізнають голівудські фільми, наш наступний сюжет. Українська музика підкорює світ. Її слухають у Європі та Америці, на різних материках та люди різного віку. А ще наші пісні звучать у вітчизняних фільмах та голівудських, і деякі навіть стають саундтреками. Виступ Вірки Сердючка на Євробаченні 2007 від України приголомшив Голівуд. І через кілька років пісня «Денсін Лаша Тумбаї» стала саундтреком культового комедійного бойовика «Шпигунка» з американськими кінозірками Джейсоном Стетхемом та Мелісою Маккарті в головних ролях. Ба більше, українська поп-діва навіть засвітилась в одному з епізодів фільму. І години не вистачить, щоб перелічити всі фільми, де лунала ця мелодія. Український «Щедрик» Миколи Леонтовича став найпопулярнішою різдвяною піснею на планеті. Над мелодією український композитор працював майже два десятки років. І вже у 20-х роках минулого століття мелодія почала підкорювати серця людей з різних куточків світу. У 1921-му вперше «Щедрик» виконали у Нью-Йорку. Після того українська пісня почала з'являтися у культових фільмах. «Сам удома», «Гаррі Поттер», «Міцний горішок 2», мультфільми «Сімпсони та Гріфіни», серіал «Менталіст». А пісня «Що з-под дуба» українського етногурту Даха Браха лунає в епізоді другого сезону американського телесеріалу «Фарго». Це кримінальна драма. Засвітилась композиція і у вітчизняних стрічках, зокрема в українському «Спіймати Кайдаша». Вражає і наш Гопак. Майже півстоліття тому він зазвучав в оскароносному фільмі американців «Мисливець на оленів». Ой, рефіоз, друже. Де нова? Кіно вийшло на екрани 1978-го. Один з трьох товаришів одружується і святкує весілля у лемківському ресторані, де лунають українські весільні пісні й танці. Чільне місце – Гопака. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».